Шановні друзі, традиційно ми бажаємо всім доброго вечора і традиційно будемо говорити про дуже і дуже серйозні речі. Це так інтересно. По-перше, так. Погодьтеся, ми так довго намагалися відтягнути цю мить. Ми так довго казали собі, тільки б не сьогодні. Ми так довго благали один одного і Всесвіт. Я розумію, якщо ми так клоняємо. Будь ласка. Хай це станеться через тиждень або через два, а краще ближче до Нового року. Але сьогодні, на жаль, ми констатуємо, зима наступила. Сніг іде, друзі, на вулиці, а вдруг хто не знає. Ну, принаймні, в цей знімальний день, коли ми знімаємо програму «Сноп», іде сніг. Що так, буде, грустно. Що буде завтра? Ну, я думаю, вряд ли ми побачимо білі вулиці і засніжені дерев'я. Ну, к сожалению, хоча було б неплохо, але у мене є вихід. Який? На самом деле, от Хандри. Гарячий шоколад. О. Прекрасний десерт. Ежевика, посмотри. І, звичайно, все найкраще. Ну, що відбувається в нашому місті. Настя Демідова Блэджек. І програма «Сноп». Слідкуйте за найкращими пропозиціями нашого міста. Анастасія, угу. Ти можеш собі уявити, усього лише 2 кілометри від міжнародного аеропорту. Так, починаю. Усього лише 15 хвилин від центру нашого міста по зручній і широкій дорозі. Так. Тепер уяви собі більше 50 ексклюзивних номерів. Я, по-моєму, знаю. Вишуканість, угу. Шарм, елегантність у кожній дрібниці. Ти забув про спа-центр. Спа-центр. Прекрасну кухню. Конференц-зал більше, ніж на 200 чоловік. Отличне обслуговування. І це ще не все. Ексклюзивний номер для молодяк. Люкс номер, площа якого складає більш ніж 100 квадратних метрів. Ну, можна я вже скажу? Ексклюзивна ванна і, звичайно ж, бездоганний сервіс. І дрібниці, які роблять нас по-справжньому щасливими. Можна скажу? Скажи. Це отель «Овіс», друзі. І, друзі, ми пропонуємо краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Then I walk away and act all nonchalant and chill. I ain't tryna get her caught up in a mess for real. But she came around and backed me up against the wall. She said, I know you hurt, but I'll make you forget it all. Значить так, давай по очереди, по порядку. Будь зима ласка. Настала? Будь ласка, так. Сніг пішов? Звичайно. Холодно? Ну. Мерзко? Ну. Промерзло? Ну. Грустно? Ну. Носить нечего? Я знав, що рано чи пізно тим і закінчиться. Слушай, ну на одну секундочку, просто давай заглянемо. Так. Я покажу, так. Ти розплатишся і ми уходимо. Ідеально, ідеально. Одна хвилиночка, ми розплачуємось, вони уходять. Що це? Амнезія. Правильно. А ведь хорошо рассуждать о том, что же я одену осенью или зимой, когда на дворе прекрасная погода. Ну вот, тот час настал, дорогие дамы, на улице идет снег. И самое время, конечно же, в попыхах подумать о том, что же я одену уже буквально завтра. Магазин «Амнезия» позаботился об этом. Магазин «Амнезия», который находится на Петровского, 24, совсем рядом с метро «Пушкинская», приглашает харьковчанок приобрести самые модные вещи этого сезона по приятным ценам. Благодаря большому ассортименту и наличию размеров от 36 до 52 магазин «Амнезия» на Петровского, 24, сможет как обновить, так и дополнить ваш гардероб. Куртки и пуховики, шубки и меховые жилетки от магазина «Амнезия» на Петровского, 24, не только согреют вас, но и сделают ваш образ еще более привлекательным. Джинсы и стильные брюки от 600 гривен, свитера от 450 гривен, модные уги и невероятно красивые вечерние платья, которые никого не оставят равнодушными. Магазин «Амнезия» на Петровского, 24. Мы ждем именно вас.
Слушай, недавно ходила по собственному полу, в собственной гостиной. Так. И думаю, какой же все-таки удачный я выбрала ламинат. А еще подумала, а вдруг бы этот ламинат можно было куда-нибудь на потолок или на стены. А потом знаешь, о чем подумала? Ламинат? Ламинат. На стелю? Просто красивый пол. У меня же еще и ковер лежит шикарно. И я вот подумала, а что бы, если вот все это перенести вот туда? Ну, для того, чтобы было везде красиво. И там красиво, и там красиво. Знаешь, о чем подумала? Ну, что? Ведь можно сделать зеркальный потолок. И все. Я тебе так пропоную. Зі своїми фантазіями звернись краще психіатру, до... Ні, до справжніх професіоналів. Салон французьких натяжних стелей «Сідьмоє небо». І там тобі порадять. Хочеш, зробиш натяжну стелю у вигляді ламінату, хочеш у вигляді килиму, а хочеш там, на стелі, буде твоя улюблена собака, яка ніколи не зробить щось на твій улюблений килимок. Кстати. Такая ситуация в дизайне, что ни один современный интерьер, помещение не обходится без применения натяжных потолков. Знаете, натяжные потолки, они абсолютно подходят к любым помещениям, даже больницам, ну, потому что они не вызывают аллергий. Использование натяжных потолков в данный момент очень разнообразно. Зачастую глянцевые натяжные потолки используют в помещениях с низкой высотой. Если же говорить о выгоде натяжных потолков, то это достаточно выгодно, потому что натяжные потолки не требуют подготовки существующего потолка, какой-то дополнительной, и его можно использовать уже в существующую какую-то ремонт, вписать в существующий ремонт без дополнительных подготовок потолка. Натяжные потолки широко используются во влажных помещениях, так как они не впитывают влагу, не выгорают на солнце и не пропускают пыль. Широко используется нанесение изображения на потолки. Там может быть ваша фотография, панорама любимого места, города. Также может быть очень сейчас, на данный момент это популярно, нанесение 3D-рисунка. Как и в любом деле, очень важным фактором является работа с профессионалами. Поэтому мой выбор остановился на компании «Седьмое небо», так как в моем понимании компания вышла в лидеры города Харькова. Мне с ними очень комфортно и приятно работать. Помнишь старую добрую песенку «Бабушка рядышком с дедушкой»? Конечно. Столько лет вместе. Угу. Я не буду спевать всю песню. Спасибо. Я хочу сказать, что у будь-якої бабуси та дедуся є онуки. Это да. Це нормально. Да. Більше того, рано чи пізно стається таке, що бабуся та дідусь отримують онука на вихідний день, наприклад. Это в лучшем случае, иногда и на місяць дають. Правильно. І ось тут насправді ми спіткаємося з досить складною ситуацією. Що делать с этими внуками? Правильно. І бідна, і бабушка з дідушкою, которые все это должны терпеть. Абсолютно правильно. А ведь внуки, они енергичні, шумні, громкі, веселі. Я на что-то хотят. Ну, понимаешь? Треба сказати, що дідусь та бабуся теж люди досить веселі. Вони теж хочуть розважитись, поговорити і отримати максимум задоволення. Як поєднати, здавалося б, непоєднане? Я знаю. Як? Я знаю. Торгово-развлекательный центр «Дафі» так? Спеціально для вот таких вот сімей. Внук идет играться, бабушка с дедушкой могут купить ему подарок, потом они могут сходить в кино, поесть мороженое, и уставшие и довольные дети так хорошо засыпают. И бабушка с дедушкой об этом знают. Все, тогда рухаемся. Родина – це найголовніше та найважливіше у кожного з нас. Ми цінуємо, любимо своїх рідних і дуже сумуємо, коли їх немає поряд. Тому наші сьогоднішні герої взяли із собою свого онука до торгово-розважального центру «Дафі», доки його батьки на роботі. Read between the lines. My self-respect has died.
На щастя, у такому великому торгово-розважальному центрі є казковий дитячий майданчик, де вашій дитині не дозволять сумувати веселі аніматори. А доки Єгор грає, бабуся з дідусем вирішили обрати маленький подарунок для свого улюбленого онука. Адже так приємно робити сюрпризи, особливо, якщо це твій маленький онук. Я люблю бабушку за те, що вона все вкусно готовить. А дедушку, потому что он хорошо со мной играет. Мы играем с дедушкой или на компьютере, или в догонялки, или в гонки на компьютере, или в стрелялки на компьютере, или вообще в прятки. Я сказала, давайте поиграем в прятки. Мы, бабушка и дедушка, меня искали 30 минут. А потом дедушка меня искал, искал, а бабушка постаралась вызывать милицию. Дедушка меня тем временем нашел, а потом бабушка перезвонила, сказала, не надо, полиция. Дедушка уже нашел его, нашого синочка. Дуже важливо влаштовувати справжні свята своїм рідним. Це не тільки зробить вас ближче один до одного, а й допоможе відволіктися від сірої буденності. Гарний настрій має наша сім'я, бо відпочиває саме в Дафі. Кожного розвага знайде своя. На третьому поверсі торгово-розважального центру «Дафі» – ресторани, коктейль-бар, кінотеатр, парк розваг та атракціонів, фотостудія, ігротека, більярд, боулінг, дитяче кафе. Гарний настрій гарантовано! Третій поверх «Дафі». Сією сім'єю в «Дафі» щодня. Метро Героїв праці. Єгор повеселився, настав час підкріпитися. Піца та найсмачніша паста. Ну а як же побувати у торгово-розважальному центрі «Дафі» і не оновити гардероб? Чудове завершення дня, велика порція попкорну, улюблений кінофільм та рідні поряд.
Слушайте, а ведь не зря я в самом начале нашей программы сказала о горячем шоколаде. Третья чашечка пошла. Mm. И вы знаете, как-то жизнь налаживается. Ну и снег на улице, ну и бог с ним, ну и лужа по колено, ну и ладно. Ну еще, правильно. Главное, чтобы шоколад всегда был рядом. Знаешь, итальянцы называют це «дольче віта». Отже, якщо вам сумно, пам'ятайте, цукор і глюкоза. Ось дві речі, на яких тримається світ. Ну і є ще одна, третя річ, без якої світ неможливий. Що це? Программа «Сном». Абсолютно правильно. Зустрінемось наступного вечора. Настя Демидова. Блэк Джек. І главное, не забувайте, ви не настільки багаті, щоб покупати дешевий віч. Особливу подяку ми висловлюємо готелю «Овіс», де ми сьогодні і знаходились. Ну, а ось тепер, як завжди, традиційно. Зараз я теж візьму шоколад. Готова? Залишайтесь примхливими.